Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні у нас буде мова йти про малювання людини. Хоча у мене багато на каналі є відео, де на цю тему у нас є відеозаняття. Ось, але я хочу тут зараз акцентувати в цьому відео таке поняття, як пропорції по голові. Тобто знайти за розміром голови майже всю фігуру ви можете побудувати, лише використовуючи те, що ви вірно знайдете розмір голови. І далі тільки завдяки цьому розміру ви можете вибудувати фігуру людини, пропорційну і схожу на реальну. Зараз я вам це покажу. Ось у нас буде зріст нашої людини. По-перше, ми знаходимо, значить, розмір нашої людини. Так? Ми проводимо таку, значить, вісь, да, вертикальну, щоб нам було легше з вами, і ділимо її навпіл. Це, в принципі, закони малювання фігури людини, які спільні у всіх методах, да, щоб у нас були вони однакові, ці половинки. Далі, давайте, щоб нам було легше, і, в принципі, так буде для розуміння нам легше, тобто фігура людини у нас складається з 8 голов. Тобто 8 голів у нас входить у все тіло людини. Чому я кажу, давайте ми цю величину візьмемо? Бо дуже часто вона нам зустрічається. Саме 8 разів голова людини. Бувають винятки, буває 7 разів, я маю на увазі дорослий. Буває 7 разів, 7,5, буває навіть 6,5. Буває 8,5, буває навіть 9, але це вже така маленька голова, і це якщо людина така дуже висока, то таке може бути. Ось. І ми візьмемо найбільш таку розповсюджену, це 8, да? І якщо у нас навпіл іде людина, то ми, значить, у цю половинку влазить у нас 4 голови. 4 голови, 1, 2, 3, 4, і саме оцей у нас буде розмір голови людини. Ось у нас отака буде голова цієї людини. Далі у нас ідуть вниз голови, да? Так. І ще. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все. Оце у нас все чудово. Це десь у нас тут буде середина. Далі, тільки використовуючи розмір голови, ми можемо зараз побудувати всю фігуру людини. Це можна сказати, що дивовижно, да? Що так може бути. Але так може реально бути. Давайте зараз ми намалюємо під нашою головою ще один розмір голови. Ось ми зараз його намалюємо. Отак, да? Такий у нас муравій. Да? І в цій голові ми знайдемо одну третю. От одна третя десь буде. Тобто від голови цієї одна третя. Це буде розмір шиї. От ми з вами знаходимо розмір шиї. Іде розмір шиї і до плечей. Ось отак у нас десь буде. Це у нас буде одна третя. Це у нас буде перехід від голови до тулуба через шию. Да? От у нас буде отакий розмір шиї. Ось у нас буде шия. Бачите, да? Є у нас шия. Тобто, ще раз, як ми її знаходимо? Ось у нас голова, да, оця. Ми під головою ми ще малюємо таку саму голову. Да? І ділимо цю голову на три частини. Тобто, ми знаходимо одну третю. Це і буде у нас розмір шиї. Тут у нас іде перетин, перехід від шиї до плечей. І отак у нас на цьому рівні будуть йти плечі. Ось у нас уже рівень плечей ми з вами знайшли. Ширина плечей. Ширина плечей буде дорівнювати, кожного з плеча буде дорівнювати розміру знов-таки голови. Ось дивіться, зараз малюю ще одну голову. І у мене буде оце, у мене буде розмір, і тут голова. Це у мене буде розмір плеча. Ось він іде. Тут і тут. І ще раз міряємо. Раз, раз. Раз, раз. Тобто довжина плеча одного це буде дорівнювати голові. Ви бачите, як все воно пропорційно. Далі малюємо наступну, да, голову малюємо. Там, де у нас закінчується третя голова, тут у нас буде пупок. Тут у нас буде пупок. Ой,
Не пупок, а талія. От. Пупок буде нижче трошки. Це талія у нас буде. Ось. А там, де 1/3 у нас тут, то у нас десь буде ну, від голови. То тут у нас буде грудна клітина. От у нас раз, два, три. Ось у нас тут буде йти лобок. Ось, дивіться. Тобто, як ми зараз з вами знайшли значить, грудну клітину? Дуже просто. Ось у нас йде третя голова. Ми ділимо її так, як і тут, на третю частину. Ось, раз, два і три. Це у нас буде, тут у нас будуть закінчуватися груди. Лінія сосків буде йти у нас по макушці от цієї голови до третій. Ось у нас лінія сосков йде. Зараз я тут витру, щоб ви бачили. От. А там, де закінчується у нас третя голова, у нас тут буде талія. Тобто ось у нас іде тіло, да, торс, і тут іде на розширення. Тобто бока тут у нас починається. Ось бачите, що відбувається. Що у нас відбувається. Далі. Там, де у нас починається третя голова, ось тут на лінії сосков, у нас закінчуються дельти. І там, де закінчується у нас третя голова, у нас буде це розмір, скажімо так, частини руки, яка називається біцепсом. От у нас, бачите? Тобто в біцепс у нас ось вкладується ціла голова. От голова. Бачите, да? Ось у нас іде пропорція. Далі у нас, давайте ми підемо вниз. От якщо тут у нас лобок, отут у нас лобок, десь на середині п'ятої голови, бо це у нас четверта голова пішла, ось, це п'ята голова. Десь на середині п'ятої голови у нас буде лобок. І в стегно входить дві голови. Ось, раз, стегно, два, дві голови. Тут аж до коліна. І тут так само. Ось, бачите? Дві голови. Раз, тобто п'ята, шоста голова, це у нас входить у стегно до коліна. Тут у нас буде коліно. І тут далі у нас іде голінь. Влазить у нас у голінь одна голова. І друга голова, це буде у нас голінь і стопа тут буде влазити. О, бачите, що відбувається? Ось у нас буде, це у нас буде йти стопа. От таким чином, за допомогою лише розміру голови, ми можемо розв'язати з вами. Ось, бачите, голова йде у нас іще від коліна. І тут у нас також голова, але сюди, якби нижня частина голені, тут у нас буде якби разом зі стопою. Ось так буде йти. Бачите, як у нас голови працюють. Далі у нас четверта голова, ось вона, четверта. Я зараз їх нумерувати буду, щоб ви не плуталися, так? Так, де у нас тут? Один, два, три, чотири. Тут у нас голова п'ята йде, тут голова йде шоста. Зараз я от її обозначу шоста. Тут п'ята, голова сьома, голова восьма. Ось. Так от там, де у нас четверта голова, на рівні четвертої голови у нас буде закінчуватися передпліччя. Передпліччя закінчується передпліччя. Ось. Далі у нас тут іде трошки зап'ястя, зап'ястя. І де закінчується у нас п'ята голова, це середина стегна, у нас закінчується долоні, долоня, да, у нас тут, тобто у нас пальці руки закінчуються на середині стегна. Ось вам вся схема. Бачите, тобто сама долоня без зап'ястя, вона менше голови, а разом з зап'ястям буде дорівнювати розмір голови. Тобто наше зап'ястя разом з долонею, це буде розмір голови. Тобто бачите, от зараз я от долоню отак опускаю, ось, і мені не вистачає, бачите, стільки. Так оце моє зап'ястя. Отут воно йде. І ще додайте, да? От
Таким чином у нас вибудовується фігура людини, тільки оперуючи головою, розміром голови. Ви можете це використовувати дуже, дуже, скажімо, активно, і це вам полегшить, ну, скажімо так, вибудовування фігури людини по пропорціям, щоб не було у вас дисгармонії в пропорціях. І ще раз можете зараз приглянути відео, ну, так не поспішаючи, вдумайтеся, і ви побачите, що як воно все в нашому в тілі закономірно. О, ці речі працюють і вам можуть полегшити процес малювання фігури людини, саме фігури людини. Був радий вам допомогти в цій сфері. На все добре!